Триває 302-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Тільки за останню добу ЗСУ ліквідували ще 660 окупантів та кілька одиниць ворожої техніки. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 22 грудня окупаційні війська Росії втратили 100 400 військових. Окрім особового складу, противник втратив 3003 танки, 5981 бойову броньовану машину, 1978 артилерійських систем, 413 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 267 гелікоптерів, 1693 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 4615 одиниць автомобільної техніки та 178 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.